Мін США розширив список санкцій щодо Росії. Нові обмеження стосуються російських бізнесменів, людей режиму Януковича і 14 компаній. В оновленому чорному списку, зокрема, Сергій Курченко, Андрій Клюєв, Олександр Янукович та Едуард Ставицький. Також дія санкцій поширюється на структури російських інвестиційних компаній, банки та дочірні підприємства Роснефті. У Держдепартаменті США зазначають, розширення обмежень не пов'язане із голосуванням Росії проти створення міжнародного кримінального трибуналу із розслідування катастрофи MH17. Це лише посилення чинних санкцій, наголосили у Вашингтоні.